Ну, хай пенсію пересчитує швидше, да. Повищає пенсію. А то тільки розговор, а здвигав ніяких. Цікаво було б про пенсійну реформу запитати. Думаю, що можна було б зробити, так як у нас банки лопаються часто, накопичувальну систему пенсійну, але щоб вона була державна. Тому що ми у загальну скриньку кидаємо. Хто дожив до пенсії, хто не дожив. Хтось отримав її, хтось не отримав. Якщо б вона була накопичувальна, люди б знали, що вони, якщо навіть не доживуть до пенсійного віку, то щоб вони могли це все діло в спадок передати своїм близьким, це було б непогано. Зараз мало місць, де може, наприклад, погуляти, або собі сама молодь дозволить. Якщо навіть є якісь там заведення, кафе, ресторани, то ціни там, ну, тобто, достатньо великі, і тобто, ну, не кожен зможе дозволити. І ввечері, ну, да, там вийти кудись, навіть молодь погуляти. Я б хотів всім теж зустрітися, я задійсно так болю. На 6 очков отверлося, і це ж безобразие, це ж, блядь. Да? Когда у нас будет мир? Везде на Украине. Вот это, я так думаю, что это сейчас самое главное. Ну, напевно, коли закінчиться АТО, це таке найболючіше питання. Я бы хотела спитати, когда буде отстроен хімвилокно і радіозавод. І ще мені не нравиться, що, допустим, молодежь треба привлекати до спорту, і щоб вони цим увлікалися. І зараз, ну, немає, ну, немає де так. Там у нас, допустим, тільки стадіон, да, там, або навіть ті самі тренажерні зали. Там це не сумасшедше, і не теж не кожен може собі дозволити. Навіть спрашувати нічого. А чому? Ну, тому що не вірю цьому чоловіку.